Давайте ще раз прославимо Бога за такий чудовий день, за чудовий плід в церкві спасіння. Слава Богу! Ми можемо сідати. Давайте на своїх місцях коротко помолимось за слово. Дорогий Господь, ми приходимо до Тебе в цій молитві. Дякуємо Тобі, що Ти є тут серед нас, наш Батько. Дякуємо Тобі, що Ти чекаєш нас, навчаєш нас, змінюєш нас, Господь. Те, що Ти приготував сьогодні, благослови нас прийняти. І нехай це слово принесе плід у 30, 60, 100 крат в ім'я Ісуса. І всі разом скажемо амінь. Амінь. Слава нашому Богу. Слава Богу. Давайте прославимо Бога. Він один достоїн всієї слави, честі і хвали. Для мене велика радість і честь бути сьогодні тут, в Домі Божому, в неділю, бачити всіх таких гарних, усміхнених. Сьогодні гарна погода, сьогодні сонце, 23 градуси. І ми в офісі спілкувалися, сестра каже, хтось прийшов в футболці, хтось в курці, хтось ще до сих пір тиждень назад був, не заховав пуховик свій. Але слава Богу, що сонце світить, знаєте, трохи так піднімається наш настрій. Я вірю, що Бог сьогодні, ви знаєте, Він чекав кожного з нас як дитину і приготував щось особливе. І ви знаєте, сьогодні у нас закінчується, як було вже сказано, місяць сім'ї. Ми цілий березень говорили про сім'ю. Я вірю, що ми не тільки натхненні тим, що ми чули в церкві, ми благословенні. Бо це насіння, яке сіялося в наші серця, в нашій сім'ї протягом місяця, воно обов'язково проросте і дасть плід в 30, 60 і 100 крат. Амінь. І ми побачимо благословенні сім'ї, благословенні відносини між дітьми та батьками, благословенні відносини між чоловіком та дружиною і створення нових сімей. І, як я сказав, вже закінчується наш місяць, вже закінчується він. І мені сьогодні випала дуже цікава тема. Буду сьогодні ділитися з вами роздумами на тему, яка особисто мене, ви знаєте, вона дуже довго хвилювала. І я буду сьогодні ділитися щирими емоціями, переживаннями. Вірю, що буде корисно не тільки мені. Ви знаєте, взагалі, як я готувався до цієї теми? Проповідь називається «Духовна родина». Наче все просто, наче все зрозуміло. І ви знаєте, я коли готувався, я хотів, я навіть це виставляв десь у себе в соцмережах, хтось там лайкав, думав, о, буде класне слово. Я там і знаю тему, готуюсь, я давай там і в історії копати якісь аналогії, паралелі, думаю, так, буду дивитися на біблійних героїв, хто батько духовний, хто духовний син, як вони наставлялись, там відкрив там Ілля Єлісей, там і так далі, оці всі, повідкривав ці приклади, писав собі таблички з хронологіями, знаєте, щоб навіть подивитися, яка подія з життя одного вплинула на іншого, в чому тут батьківство, де позитив, де негатив. І я думаю, така класна проповідь буде. Але поки я готувався, я зрозумів, що щоб проповідувати про духовну родину і духовне батьківство, мені самому потрібно в цей момент, от саме зараз, щось пережити особливе від Бога. Якщо я розповім просто, знаєте, те, що я вичитав, чи може воно бути правдою? Так, воно може бути правдою, воно описано в Біблії, але чи буде торкатися воно в першу чергу особисто мене? Чи зміниться слово особисто мене? Тому сьогодні, знаєте, я хотів би ділитися з вами тим, що торкається мене, тим, що почало змінювати. Я вірю, що вже змінило мене і вірю, що послужить вам. Знаєте, перед тим, як проповідувати сьогодні, я не тільки готувався, я підходив до людей, різних людей, і задавав їм одне і те саме питання. Може, підходив до когось із вас, задавав питання, на твою думку, чи є в тебе духовний батько? Ось таке питання було. Як ви думаєте, можна просто руку підняти? Хто думає, що люди відповідали, так, є? Підніміть, будь ласка, руку. Окей. Хто думає, що відповідали, немає? Є багато, хто утримався, да? Ну, трошки менше проголосувало за тих, хто відповідав, що немає. Ви знаєте, я був дуже здивований. Люди відповідали, що є. В більшості випадків. Тобто, першочергово, коли я задавав це питання, відсотків 60-70 людей відповідало одразу сходу, так, є. Але потім інколи деякі замислювались і починали ж думати, що таке духовний батько в їхньому розумінні цього слова, як вони уявляють собі духовного батька. І потім згодом казали, почекай, не знаю. І в кінцевому випадку для мене відповідь стала дуже розмитою. Тобто є ті, хто щиро
стверджують, що в них є духовний батько, є ті, хто дуже сильно сумнівається в цьому, є ті, хто кажуть ні, є ті, хто не знають, що відповісти на це питання. І взагалі тема духовної родини, вона дуже актуальна сьогодні. Я вірю, що не тільки в нашій церкві, в церкві Христа, в церкві Ісуса Христа. І от сьогодні я хотів би, щоб ми говорили на цю тему. Ми постійно приходимо в церкву, в нашу церкву, в Вишневу, можливо, тут є гості з інших церков, ви приходите в свою, сьогодні прийшли в нашу. І ви знаєте, ми часто приходимо з позиції сучасності, з позиції поглинання контенту. Ми приходимо, класна проповідь. Мало того, ми інколи дізнаємося, що хтось буде проповідувати в цю неділю, ну, наприклад, там, наступну, і ми спеціально приходимо. Тобто ми не просто приходимо в церкву і так, знаєте, о, сьогодні там, а ми почули, проповідує на тому тижні то той, в тій-то церкві. Ми такі, о, я схожу в церкву, я почую Боже Слово, Бог буде говорити щось до мене. Ми приходимо, нам подобається прославлення, поклоніння, ми поглинаємо контент. Але часто складається так, що потім, коли ми виходимо, коли ми йдемо додому, може не часто, чого я постійно кажу часто, може інколи, ми зіштовхуємося з тим, що після цього нас не набрали, у нас не запитали, як справи, і ми самі не набрали. Тобто ми приходимо в церкву, щоб щось отримати, і отримуємо контент якийсь, проповідь класну, служіння класне, комфортно в залі, гарне вступне слово, гарне поклоніння, гарний заклик до пожертв, просто гарне слово, мені сподобалось. Але на цьому все і закінчується. І ви знаєте, інколи я чую від людей, що часи змінились, церква вже не та. Ви знаєте, я вірю, що церква Ісуса Христа, наречена Ісуса Христа, вона є прекрасною в будь-які часи. Вона є чистою, вона є в білому весільному вбранні, вона є прекрасною. А нам з вами, як звичайним людям, які ходять в цю церкву, потрібно постійно, постійно, постійно вдосконалюватись. І от сьогодні я хотів би, щоб ми говорили про те, як в нашій духовній родині зробити так, щоб тобі і мені було комфортно, щоб ми дійсно відчували, що ми вдома, щоб ми дійсно відчували, що поруч зі мною брати, сестри, у мене є духовні батьки, і, можливо, у когось є духовні діти. І якщо вони є, то як їх виховувати? І от, відповідаючи на це питання, я хотів би, щоб ми поговорили більше про батьківство, але з двох напрямків. Перше, це коли ми як діти дивимося на батьків, тобто що нам робити як духовним дітям і що духовним батькам робити по відношенню духовних дітей. І перше, про що я хотів би говорити сьогодні, духовна дитина. Духовна дитина. Якщо ти духовна дитина, то це для тебе. Кожен з нас, я не знаю, моя мама каже, що я досі для неї дитина, то може я для свого духовного батька теж досі дитина. Але ми постійно ростемо, трошки змінюємося, і в певний час ми вже переходимо в різні статуси. Якщо ти духовна дитина, це сьогодні для тебе. І давайте одразу зачитаємо місце зі Слова Божого. Це послання до євреїв, 13 розділ, 17 вірш. Дуже люблю це місце зі Слова Божого. Слухайтесь ваших наставників, підкоряйтеся їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Хай же вони роблять це з радістю, а не із зітханням, адже це для вас, можемо прочитати, для нас некорисно. Давайте я ще раз зачитаю. Слухайтесь ваших наставників, підкоряйтесь їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Хай же вони роблять це з радістю, а не із зітханням, адже це для вас некорисне. Ви знаєте, часто ми хочемо одразу самі, особливо коли ми приходимо в церкву ж ми приходимо, як правило, вже в зрілому віці. Тобто, якщо ми говоримо зараз про усвідомлення того, що я можу бути духовною дитиною, це може бути підліток в 14 років, який прийшов до церкви, це може бути новоцерковлена людина, якій 30 років, вона вперше прийшла на служіння і хоче пізнавати Христа, вона стає духовною дитиною. І ви знаєте, тут є така небезпека, вона полягає в тому, що коли ми приходимо вже в свідомому віці до Бога, нам здається, що ми все знаємо. Але в духовному віці ми з вами немовлята. Ми з вами такі самі малі діти, як вони буквально народжуються. І батьки у фізичному світі, вони роблять абсолютно все для того, щоб зберегти дітей. Тяжко пояснити малій дитині, яка взагалі не розмовляє і не усвідомлює, що вона робить, що їй не можна засовувати пальці в розетки. Батьки просто блокують їх, там, ставлять заглушки якісь, бо ти не поясниш дитині, яка не розуміє.
І тому так само і в нашому духовному житті, коли я знаходжуся в статусі духовної дитини, наді мною є наставники, які сильно люблять мене і піклуються. Ви знаєте, чогось, коли я... Це таке питання, яка я дитина сьогодні. Я згадав фільм такий, я відійду від кафедри, бо це такий поганий фільм. В дитинстві був фільм, хто може пам'ятає, там про молодшого, такий малий, рудий. І він щось таке постійно робив погане, щось там його всі виганяли, ніхто не хотів з ним жити. Я пам'ятаю, перша частина починалася з того, що він жив у дитячому будинку, у християнському дитячому будинку, і там приїхала за ним родина. І всі, хто працював в цьому будинку, діти, вони грали картинку таку, знаєте, що він такий гарний хлопець, що він такий хороший хлопець, щоб його хтось забрав. І коли батьки поїхали з ним, там почали всі святкувати, випустили шарики з цього дому, знаєте, такі щасливі були, що він поїхав. Так сильно він їх там, знаєте, так сильно він їм там докучав. Сьогодні якою я дитиною маю бути? Якою я дитиною маю бути? Я приходжу до церкви. Давайте сьогодні порозмірковуємо. Яким має бути хороший мій наставник? От я прийшов, мені сьогодні там 23 роки, я приходжу до церкви, я почув одну проповідь, другу, почув якийсь заклик, прийняв рішення змінити життя. І я думаю собі, що мій наставник, він має подбати, щоб мені на служінні було комфортно. Правда? Амінь? Є, да? Є хто? Ну, підніміть руку, хто за це погоджується? Супер. На служінні має бути комфортно. Щоб у тебе на парковці було місце. Він притримає тобі, от ти приїжджаєш на машині, запізнюєшся на 5 хвилин. На парковці вже нема місць, але твій наставник стоїть і тримає твоє. Було б добре, правда? Ну було б класно, якби така людина була, яка любить нас. Наступне, про те, щоб ти одружився або одружилась. Було б добре, якби, ну теж, знаєте, був такий небайдужий, щоб десь приділяв тобі час, увагу, десь, може, засватав тебе з кимось, може, бачить він якусь сестру і тебе бачить. Якось наставник так раз взяв все в свої руки і допоміг тобі, бо ти такий, ну, стісняєшся підійти до сестри. А наставник молодець. Про те, щоб був гарний вечір з друзями. Наставник має відповідати за таку атмосферу, знаєте, збирати всіх, тусуватися, класно проводити час. Про роботу має попіклуватися. Якщо ти втратив роботу, молитися за тебе, може десь підшукувати. Правда, гарний наставник? Такого ми наставника уявляємо собі. Але давайте ще раз прочитаємо, що говорить Боже Слово. Слухайтесь ваших наставників, підкоряйтеся їм, тому що вони дбають про душі ваші, бо будуть змушені в певний момент дати звіт. Послухайте, інколи, як діти, ми малюємо собі картинки того, яким має бути мій наставник, яким має бути мій духовний батько. Але духовний батько, в першу чергу, піклується про твою душу. Він піклується про те, щоб зберегти тебе. Про те, щоб зберегти тебе від гріха. Про те, щоб наставити. Про те, щоб навчити тебе слідувати за Богом, молитися, читати Біблію. Інколи наставник, інколи наш духовний батько, він не робить того, про що ми так сильно мріємо. Він робить те, що просто потрібно робити для того, щоб зберегти твою і мою душу. Для того, щоб зберегти твою і мою душу. Знаєте, я почув такий цікавий приклад. Взагалі мені подобається, як Бог, він говорить до нас через Біблію. Він не даремно наводить якісь приклади. І якщо часто Бог порівнює себе з пастухом, а нас з овечками, за якими він постійно ходить, десь дивиться, щоб ми не заблукали, знаєте, десь піклується про нас. Я недавно почув таку цікаву історію. Чи знали ви, що ягня, воно не ходить за пастухом? Воно просто ходить за мамою до того часу, поки не навчиться ходити за пастухом. Тобто, коли ми приходимо в церкву, у нас має бути ось цей духовний наставник, який навчить нас чути голос батька. У нас має бути духовна мама, у нас має бути духовний батько. Ми маємо за ними ходити, бо ми діти, ми не розуміємо ще нічого. І потім, десь через рік, через два, через три місяці, через місяць, у кожного по-різному, ми починаємо впевнено чути голос Божий. Впевнено чути голос Божий. Ви знаєте, сьогодні я хотів би ще приклад такий привести. Люблю дуже його. Він такий непростий. Ви знаєте, часто, служачи в молодіжному регіоні, як ви думаєте, з чим я часто зіштовхуюсь? З якими питаннями? Питання дисципліни. Чому це можна? Чому це не можна? 10 років назад це було не можна, зараз можна. То може те, що зараз не можна, можна буде через 5 років. А якщо можна буде через 5 років, то чому зараз не можна? І починаються, знаєте, такі починаються махінації, а там
так, а сям так. І ви знаєте, що я вам хочу сказати? Можливо, щось змінюється. Але наставник гарний, він завжди буде піклуватися над міру. І я скажу вам, гарний духовний батько, гарний наставник, він завжди трошечки більше навіть перестрахується, ніж просто дозволить щось зробити. Чому? Бо він піклується про вашу душу. Бо він піклується про ваше спасіння. Він піклується про наш духовний стан, про твій і мій. Він сьогодні піклується про тебе. Тому, коли я сьогодні говорю про дисципліну, знаєте, як я називаю дисципліну у нас в регіоні, в молодіжному? Я називаю дисципліну проявом любові, турботою. Я вірю, що коли людина десь загубилась, давно я не знаю, не була на служінні, я вірю, що диякон має позвонити і запитати, у тебе все добре? Можливо, ти десь захворів, можливо, щось сталося і потрібна наша допомога. А ми, як діти духовні, іноді боремося з нашим фізичним віком. І в 30 років ти такий, чому мені дзвонять? Я ж сам контролюю своє життя. Ця людина, вона піклується про тебе зараз. Тому нам дуже сильно важливо розуміти, що коли ми є духовними дітьми, ми маємо служити і йти за Богом так, щоб наші наставники раділи. Нам важливо проявляти послуг так само, як дитина проявляє послуг до батька. Мій Данік, приклади постійно про нього, а він десь бігає. Мій Данік, я вже як його тільки не вчу. Я, от щось він зробить, гарно себе поводить. Кстати, росте, такий молодець стає, так з кожним днем все краще і краще. А десь починає, знаєте, щось от вже щось не так робить. Я йому кажу, Данік, будь ласка, заспокойся. Раз, два, три, чотири. І там уже там якийсь більш серйозна розмова виходить. Вона щось я вже обмежую, вже там розказую, вже папа, чого ти такий строгий зі мною? І я кажу, Данік, це ж, дивись, це ж як в Біблії, це насіння. Ти сієш в мене насіння. Коли ти сієш в мене насінинку, ти приходиш до мене усміхнений. Ти приходиш, дякуєш мені за щось. Ти приходиш, радієш зі мною, ділишся якимись своїми переживаннями. Ти сієш в мене насінинку. І воно проростає. І що тато робить? Ти приходиш в магазин. Я вже не знаю, де ті іграшки складати. Ну, ми ж купляємо тобі ту іграшку. Бо проросло. Я кажу, ти уявляєш, працює духовний закон. Проросло. Ти робив все так, щоб твій тато був задоволений. Як в цьому місці написано Слово Божого, так? Да? Хай же вони роблять це, хай тато купляє тобі з радістю, а не з зітханням. Опять ця іграшка. Скільки можна цих іграшок? Може, їх і скільки можна вже дома, але я такий радий купити її тобі, бо ти слухаєшся мене, синку. Так само і в нашому духовному житті з наставниками нам дуже важливо проявляти терпіння, проявляти послуг і вчитися, тому що наші духовні батьки, вони бажають нам добра. І сьогодні я хотів би задати нам всім питання. Да? Якщо ти і я, ми духовна дитина, в нас вже є розум. У фізичному світі діти роблять багато чого, не усвідомлюючи цього. В 3 роки дитина не розуміє, в 4 роки дитина не розуміє. Сьогодні я хочу закликати кожного з нас зрозуміти, що навіть в свої 30, в свої 20, в свої 15 ми можемо бути духовними дітьми. І нам так само, як і в нашому дитинстві, коли ми просто мали слухатись батьків, так само десь потрібно повірити, що мій наставник, він піклується про мене, він піклується про мою душу, а тут вже до наставників, бо муситиме дати за це звіт. Тому хай Бог благословить всіх тих, хто сьогодні в статусі духовної дитини, благословляю вас мудрістю, розумінням, щоб слідувати за Богом. Слідувати за Богом так, як в певний момент нас мають навчити навіть, тому що ми ще не розуміємо, як це робити. Переходимо до наступного. Духовний батько. Тобто ми поговорили про духовну родину, про батьківство з позиції дітей, як ми сприймаємо. А тепер я хотів би поговорити про духовного батька. Ви знаєте, в фізичному світі ми продовжуємо своє прізвище. Коли я народив сина, я дуже пишався, бо моє прізвище, у мене сестра є, вона змінила його, вона одружилася і змінила. Я дивлюсь на неї і кажу, ну все, ти вже якби, ну ти не з нами. Ми тебе так само ще любимо, але ну, вже трошечки, ну ти не з нами. А у мене є син. Ми недавно йдемо, він каже, тату, а я як одружусь, я можу змінити фамілію? Я кажу, що ти видумав? Я кажу, не можна, ти будеш Копилов, ти будеш
нести цю фамілію, нести це прізвище, будеш пишатись ним, сина народиш, продовжиш рід. Це у нашому фізичному житті. Що відбувається у духовному? Чи продовжуємо ми гарне ім'я церкви? Чи продовжуємо ми кількість нажитих благословінь? Відносно так. Але в контексті неба ми продовжуємо тільки питання спасіння нових людей. Спасіння людей, привести до Бога, наставити, навчити і йти далі. І так ми робимо кожного дня. Що ми маємо передати? Машину отут, щоб... Яке благословення в церкві? Ми маємо підняти церкву так, щоб у всіх машина була. Оце пастор, оце духовний батько, він молився за нас, і у нас у всіх є машина, житло своє, зарплати великі, щоб, знаєте, чоловік, жінка були такі, як ти мріяв. Ти тільки намалював її собі десь в голові або його, а пастор молиться вдома за покаяння, за спасіння, і от тут раз, і виходить кожну неділю, знаєте, як хтось молиться, от такі виходять дівчата, хлопці, і все. Що має духовний батько, духовний наставник передати тобі і мені? Давайте разом зачитаємо Боже Слово. 2 Тимофія 2.2. Дуже легко запам'ятати. 2 Тимофія 2.2. І що ти почув від мене при багатьох свідках, те передавай вірним людям, які будуть спроможні і інших навчити. Що ти почув від мене, те передавай іншим людям. Ви знаєте, апостол Павло, він розповідав дуже багато всього, але найбільше він розповідав про Ісуса Христа. Найбільшу цінність, яку він передавав своїм учням, яку він передавав Тимофію, яку він намагався писати у листах, у посланнях до церкви, він проповідував Ісуса Христа. І коли настає момент сказати щось Тимофію, наставити його, він каже, більше за все, от що робити? Просто передавай те, що ти почув. Передавай те, що ти почув від мене. Ви знаєте, особисто я зрозумів, що я можу почути і передати тільки те, що я сам пережив. Тобто передати те, що я почув і пережив сам. Свідком того, чого я сам став, так само, як і Тимофій. Почути Євангеліє, почути вчення і почути Слово. Ви знаєте, сьогодні духовні батьки, я вже звертаюсь, в першому пункті я звертався до дітей. Сьогодні тут є на цьому місці духовні батьки, можливо, ти диякон, можливо, ти пастир району, можливо, ти когось наставляєш, ти привів людину до церкви, ти водиш її на наставництво, ти молишся за неї, ти відповідаєш на її питання. Послухай, сьогодні я хочу сказати до тебе, ревність до відносин з Богом, ревність до вивчення Біблії, ревність до молитви, ревність до пізнання Христа – це те, що ти можеш передати як духовний батько. Ви знаєте, ми думаємо, що наше служіння буде, я так думав інколи, що моє служіння буде вимірюватися успіхом людей, які є в моїй команді, які є в моєму служінні. Як я сказав на початку, всі куплять машини. Ох, там. Тільки почути про Ісуса Христа має цінність. Тільки пережити з Ісусом Христом має цінність. Тільки Ісуса Христа ми маємо передати як духовні батьки. Тільки Бога, тільки пізнання. Ви знаєте, я нещодавно отримав декілька для себе важливих повідомлень, і я вам чесно скажу, це, напевно, найприємніше, що я чув за останній час. Я нещодавно святкував свій день народження, мене вітали, мені присилали повідомлення. Ви знаєте, мені так багато гарних слів написали, мені було все приємно. І були речі, які настільки сильно торкнулися мого серця. Настільки сильно. Я пам'ятаю, ми виїхали на зимовий виїзд з молоддю, і я там говорив про Слово Боже, про Біблію, про значущість Біблії в житті, про те, що ми, як молодь, ми, як наступне покоління, маємо воювати в духовному світі. Диявол сьогодні, він, знаєте, намагається розхитувати нас, він намагається забрати щось у нас цінне, він намагається забрати у тебе молитву, слово, час в церкві, служіння, він все буде забирати. І ви знаєте, я так сильно хотів просто, щоб люди закохались в Боже Слово. Щоб вони читали його, щоб молодь, вичитуючи тут щось, виділяла для себе, щоб гострила свій меч. І ви знаєте, мені приходить повідомлення, і мені людина скидає фотографію з Біблією, просто надрукованою паперовою Біблією, в якій цитата виділена маркером. В цей момент в мені щось таке відбулося. Я чесно вам скажу, я був найщасливішою людиною в той момент.
Може було б краще, якби хтось сказав, знаєте, як хочеться інколи, да, там, я підходив до тебе на молитву там, з помазанням, ти помолився за мене, і я там машину купив. Я на роботу влаштувався, я бізнес відкрив. Прибуток пішов. Що найцінніше, як духовні батьки, ми можемо передати? Що найцінніше є в нашому житті? Ви знаєте, і також я хотів би, щоб ми усвідомили, що одне із найцінніших, що є в нашому серці від Бога, що є в нашому житті від Бога, це є Божа любов. Ми з дружиною говоримо, от у нас нещодавно була розмова, Данік прибігає, і ми так, ви знаєте, от починається такий вік, коли уже дитина опиняється між двох таких вогнів, бо батькам треба домовитись взагалі, що можна, що не можна. В дитинстві якби все просто. Там мама сказала, що можна їсти, папі, в принципі, слава Богу, якщо воно приготовано в холодильнику. А тут уже починається вік, коли там, знаєте, цей мультик можна, цей не можна. А це от фільм там, якийсь фантастика 12+, це не можна. А я такий, Данік, там, купимо попкорн, мама там трошки затримується, подивимося. Данік, ми приходимо, мама додому, Данік, а ми дивились цей фільм. І я такий, каже, Данік, це ж був наш секрет. І знаєте, нам десь потрібно домовлятись. І ми завжди, коли з Анією про це говорили, я казав таку річ, яку усвідомив в своєму дитинстві. Ми можемо допускати багато помилок. Це стосується і фізичного батьківства, і духовного. Ми можемо допускати багато помилок. Але якщо ми навчимо любові, якщо дитина буде знати, що батько її любить, а духовна дитина через служіння духовних батьків буде знати, що її любить небесний батько, послухайте, ця любов, вона перекриє дуже велику кількість помилок. Ми всього-навсього люди. Ми всі будемо помилятися. Це неминуче. Але Божа любов, вона завжди покриє всі ці помилки. Третій пункт. Ми зовсім скоро будемо мати молитву. Якщо можна, я попрошу Настя, да, будь ласка. Третій пункт. Ви знаєте, ми коротко поговорили. Тут не було нічого такого серйозного, не було виклику. Я на початку сказав, що це моє слово пережити мною. І ви знаєте, я от довго ходив в церкву, я вже 2009 рік, 15 років буде в грудні, як я став членом церкви. І я все це знав. В перших двох пунктах я взагалі нічого не розказав нового. Хто цього не знає? Ми ж це читали. Це точно так само, як і в фізичному житті. У тебе є батьки, слухайся батьків, поки тобі не стукне 18. Уже когось в 16 око дергається. І він чекає, коли з'їде. А потім в 30 згадує і каже, а батьки-то були праві. Батьки думають теж, ох там, як тяжко, тяжко, тяжко. Ну нічого, скоро 18 з'їде. А потім десь 50, а от би заїхав би. Так само і в духовному житті. Нема нічого нового. Але ви знаєте, я приходив до церкви і чогось, я сам собі так зробив, що я став самотньою людиною. От я став самотньою людиною. Я наче хожу в церкву. У мене є так багато пастирів. Послухайте, 15 років в церкві. Так багато пастирів у мене було. І мені здається, я один. У мене так багато служінь. І домашки, і райони, і регіони. Іначе, я так собі думаю, де же ж там має бути, хоча 5 моїх дітей, які десь будуть любити мене, десь щось, я не знаю, якось підтримують, прибіжуть, скажуть, папа, ми тебе любимо. Якусь підтримку. І тут нема цього. Я інколи приходив додому, до своєї дружини, і я казав, слухай, напевно, це мій шлях. Напевно, я буду ходити в церкву. Може, Бог мене оце готує до чогось, я буду, знаєте, таким невідомо яким і невідомо до чого можна так готувати. Я накручував себе. Я дивився в Біблію, які є приклади духовних батьків. Та й там не було прикладів духовних батьків. От знаєте, там Мойсей пішов на гору отримувати слово для ізраїльського народу. Прийшов там, ті згрішили, там, потім щось когось побив, там злий, спустився, але перед Богом заступався за цих людей. І постійно так, знаєте, отак от. І я хожу в цьому стані, я шукаю, кажу, Боже, чого так?
І у моєї дружини є одна цитата з Біблії, от фраза, яку вона приміняє, вона каже, я не перекладу, проклятий всякий, хто сподівається на людину. Вона мені постійно це казала, я ж, скільки 12 років, що такий дружина, постійно каже мені цю цитату. Нащо, я ж не сподіваюся на кого. І коли я готувався до цього слова, Бог проговорив до мене по-особливому. Він торкнувся мого серця. Він показав мені щось. Я хотів би зачитати Матвія 23:8-10. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один у вас є учитель, а ви всі брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник Христос. Я читав це місце дуже багато разів, і я ніколи його не розумів. Ну, я не занурювався, напевно, в нього. Я читав його поверхнево, читаю тут слово «наставник», «батько», і так наче все зрозуміло, але думаю, ну нема ж такого. Ну, у нас же в церкві є наставники. Хто у нас проводить наставництво? Наставник. Фразу «духовний батько» я чув так багато разів. А Біблія ж пише. І в цей момент, коли я знаходжусь в стані цього пошуку, коли я знаходжусь в стані цих роздумів, ви знаєте, щось починає сходитись всередині мене, якісь пазли сходитись, я згадую слова, постійно те, що цитує мені дружина. Я читаю це, і я думаю, як? І потім розумію, тут не буквально про слова. Чи є у нас наставник? У нас є наставник в церкві, бо ми проходимо наставництво. Але якщо ти і я, ми покладемо надію на наставника. Послухай, якщо ти шукаєш духовного батька, бо думаєш, що він стане для тебе батьком, цього не буде. Ти будеш найрозчарованішим, ти будеш найсамотнішим в церкві. Бо ні одна людина тобі цього не дасть. Бог дуже ревнує. Він дуже хоче, щоб ти будував відносини з ним. І, можливо, на землі так нам потрібні люди, які проведуть нас в церкві, які проведуть нас від дитинства до юнацтва, до батьківства, які навчають нас щось робити. Але ти можеш відчувати самотність. Чому? Тому що покладаєш надію на людину. Тому що ти думаєш, а ось цей стане духовним батьком. Ось цей стане. А ось цей після служіння поїхав додому. Бо його дружина покликала. Ось цього теж свої діти. Він теж поїхав додому після служіння. А ти так чекав. Ти так чекав, що вони тобі послужать. Хоча у другому пункті я звертався до духовних батьків і казав, як це важливо. Послухай, на кого ти покладаєш надію? На кого ти і я, ми сьогодні покладаємо надію? І ви знаєте, я хотів би поділитися з вами своїми думками, своїм пережитим. Як я вже сказав, я ходив в церкву, і я відчував себе найсамотнішою людиною. От чесно вам кажу. Мені так хотілося, щоб мої духовні наставники, щоб вони мені приділяли час, зустрічалися зі мною. Постійно, як батько. От як батько. Ну, батько ж має бути вдома кожен день, правильно? Мого батька не було, він в свій час пішов. І я розумію, я зараз розумію, що я в духовних наставниках шукав того, що мені не вистачило в фізичному батьку. Я думав, що духовний наставник – це людина, яка має приходити до мене ввечері і знати мене ідеально. Я думав, що духовний наставник має давати мені щось, піклуватись, давати щось фізичне. У мене мова любові, подарунки. Я люблю, коли мені щось дають. От мені в дитинстві мені важливо було щось чіпати. І я знав, о, мені дали, мене люблять. Данік такий самий, я зараз за це плачу в магазинах. Мені важливо було, і я думав, о, духовний батько, це той, хто, не знаю, там, благословить там мене чимось, Біблію мені там, от на тобі Біблію, і там, от на тобі це. Я чекав цього, я думав, що мій духовний батько, він має наставляти мене постійно в слові. Те, чого не зробив мій фізичний батько, він, можливо, десь, я в 18 років, 19-20 не навчився бути чоловіком і брати на себе відповідальність. Тому що мені ніхто не... Я, знаєте, я приходив інколи до мами і казав, ой, у мене там така проблема. І мама казала, давай вирішимо. І допомагала мені рішити. Знаєте, я думаю, що мав би зробити батько, якби він був. Мав би мені сказати, іди і вирішуй цю проблему сам. Бо тобі 22 роки, ти одружений, і ти маєш нести відповідальність за це. І я шукав, щоб мій духовний батько так само мені це сказав.
Але жоден духовний батько, я ж кажу ще раз, він не заїде до тебе на чай ввечері кожного дня. Бо ми всі люди. Я хотів би, щоб мій духовний батько був залучений в кожну мить мого життя, в кожну ситуацію, знаєте, як там на весіллі, ще десь, ти знаєш, батьки приїдуть. Але такого не існує. Такого не існує. Бо це просто люди. Помиляються наші фізичні батьки. Духовні не помиляються. Просто не на все вистачає. Ми всі люди, ми всі помиляємось, я жартую. У нас у всіх не вистачає часу, ми всі зайняті своїми справами. Але ви знаєте, коли я готувався до цього слова, Бог працював з моїм серцем і змінював мене. І я можу сказати, я собі виписав тільки декілька людей. У мене було дуже багато пастирів. Я хотів би сьогодні подякувати кожному своєму духовному батьку, бо те, чому вони навчили мене, це набагато більше, ніж те, що я знав саме, те, що я міг уявити, що я можу щось робити. Мій перший диякон, він зараз з родиною виїхав, вони вже живуть в іншій країні, вони там служать. Такий прекрасний, благословений брат. Я пам'ятаю, приходжу до нього, я тільки прийшов в церкву, такий гарячий, такий ініціативний. І щось йому, Коля, чого так? І він каже, тобі щось не подобається, стань дияконом і зробиш, як хочеш. І він це сказав з любов'ю. І я такий, якщо мені щось не подобається, я можу не виражати незадоволення, а я можу дійсно стати і змінити. Він каже, це моя домашка, я так бачу. Вау. У мене був пастир помісної церкви, я раніше був в іншій помісній церкві. Пастир Сережа Ткаченка. Він сказав фразу, яку я запам'ятав на все життя. Я думаю, що вона десь в інтернеті гуляла і до цього. Я думаю, що це така, знаєте, фраза, всі говорять. Але він сказав її перший в моє життя. Він каже, Андрій, розслабся. Ніхто не знає, як має бути. Я тепер готовий взятися за все. Нам кажуть, давайте там то зробимо в церкві. Ну, я не буду все розказувати, пастир Давид. Давайте то зробимо в церкві. Давайте то, то, то. І знаєте, якщо буде 10 сумнівальщиків, я скажу, ми зробимо. Всі такі, чого? Я кажу, та ніхто не знає, як має бути. Якось зробимо і підемо далі. Ми просто будемо робити. Пастир Льоша Савочка, він дав мені найбільший поштовх в моєму служінні. Він довірив мені район і в певний момент почав готувати до регіону. Пастир Давид, мудрий, я вам скажу, таку свободу дає, що іноді Аня каже, точно можна. Я кажу, та наче можна. Наче я запитав, кажу, можна. Ну ти перепитай. Я кажу, ні, питати не буду. Надо, знаєте, надо, коли сказали, да, надо. Послухай, можливо, сьогодні, ти знаєш, ти думаєш, що тобі чогось не вистачає. Бог оточив тебе прекрасними людьми. Бог оточив тебе прекрасними духовними батьками. Які, знаєш, які, може, не дали тобі духовну машину, духовну квартиру. Може, не влаштували тебе на духовну роботу, да, так, де ми інколи ображаємося наших фізичних батьків. Але, послухай, вони навчили тебе чогось. Вони навчили тебе змирятися десь, смиріння проявляти. Вони навчили тебе чекати терплячості. Вони навчили тебе вірити. Вони навчили тебе спілкуватися. Вони навчили тебе, як робити, інколи як не робити. Послухайте, ми вчимось. Ми вчимось. Ми дуже багато, Бог вчить нас через наших духовних наставників. І найголовніше, відповідаючи за твою душу, інколи, коли тобі щось не подобається, вони намагалися її зберегти. Це духовні батьки, яких Бог тобі дав. І інколи, можливо, тобі було самотньо, чогось не вистачало, але вони були з тобою, піклуючись про тебе. Якщо можна, група прославлення на сцену, ми будемо співати ще одну пісню. Я хотів би останнім відкриттям поділитися. Ні, не останнім, двома. І ми будемо молитися. Ми зачитаємо зараз з вами одне місце Слова Божого, яке змінило повністю моє відношення до цього.
до цього питання. Ще до того, як я дав собі відповідь на все те, що вам розповів, ви знаєте, як я сказав, я дивився в Біблії, а де ці духовні батьки, де оці от приклади в Слові Божому, які, знаєте, от одна людина взяла на себе відповідальність, життя ізраїльського народу змінилось, він провів їх, вони дійшли в обіцяну землю, все, Бог побачив, що ізраїльський народ настільки прекрасний, прийшов зразу за... Не було цього. Були просто такі самі люди, які помилялися, які десь вели за собою, які десь самі відвертались від Бога в певні моменти. Царі, судді, пророки, там, всі ці періоди ізраїльського народу. І тут я хочу зачитати місце і Слово Божого, його не буде на слайдах, це Євангелія від Івана, 14 розділ, 8-10 вірші. Написані такі слова. Каже йому Пилип: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Так хотіли вони, щоб Ісус показав їм Батька, Небесного Батька. Говорить йому Ісус: стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, а Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він творить ті діла. Ісус Христос, Бог, прийшов на цю землю. Народився в звичайній сім'ї. Хто був Його духовним батьком? Хто був духовним батьком Ісуса? Він постійно ходив на молитву, Він постійно шукав волі Отця, Він нічого не робив без того, що Отець каже. І коли люди прийшли і попросили показати Йому Батька, знаєте, що Він сказав? Він сказав: я ж являв вам собою Його. Якщо ви знаєте мене, ви знаєте Батька. Послухай. Сьогодні, пізнавши Ісуса Христа, пізнавши Святого Духа, пізнавши Бога Отця, ти можеш їх явити іншим людям. Питання не в твоїй мудрості. Питання не в твоєму віці. Питання в тому, що коли сьогодні ти і я, ми по-справжньому пізнаємо Ісуса Христа, ми можемо Його явити іншим людям. Не мудрості, не цитати, не фрази, які можуть змінити життя. Бога, який може абсолютно все. Пізнавши Бога Отця, ти можеш сам стати духовним батьком. І ви знаєте, тоді я дочитав Матвія 23:11-12. І там написані такі слова. Це про те, що не називаєте нікого батьком, наставником, вчителем. Там написані такі слова. Найбільший з вас нехай буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а хто буде принижувати себе, буде піднесений. Ви знаєте, я так часто, як я на початку сказав, я шукав духовного батька, я так часто заходив в цей обман диявола в моєму житті, що я самотній. І я так хотів, знаєте, щоб хтось послужив мені. От щоб хтось звернув на мене увагу і послужив мені. Але суть в тому, що коли ми по-справжньому пізнаємо Бога, коли ти і я, ми по-справжньому пізнаємо Бога, стаємо духовно зрілими, то наступний слайд, будь ласка, то в нашому житті все змінюється. Духовно зріла людина, вона ніколи не буде шукати слугу. Вона шукає, кому послужити. Ісус Христос, Він пізнав Отця, і Його воля була послужити людям. Його воля була послужити людям. Як часто служили Ісусу? Чи служили Йому? Служили. Ми бачимо це на сторінках Біблії. Але як часто Йому служили? Послухайте. Це цар царів. Це Бог богів. Він прийшов на землю. Всі могли поклонятися Йому. Всі могли служити Йому. Це могло відкритися людям. Але Він знав Небесного Батька. Його духовним батьком був сам Небесний Батько.
і пізнавши такого Бога, знаючи волю свого Небесного Батька, він просто опустився в цей світ, опустився в саму звичайну родину, в саме звичайне місто, в самий звичайний дім, і почав служити, служити, служити і ще раз служити. Давайте ми зараз підведемось. Я хотів би ще раз, підбиваючи підсумок, і перед тим, як ми будемо поклонятися, перед тим, як ми будемо молитися, я хотів би просто, щоб ми могли поміркувати, задати декілька питань. Якщо ти духовна дитина сьогодні тут на цьому місці, якщо ти недавно в церкві, ти багато чого не розумієш, задай собі питання. Яка я дитина? Як моїм духовним батькам? Як моїм наставникам? Ти трирічна духовна дитина, яка все знає, яка сперечається, яка не слухається. Чи ти вчишся? Чи ти кажеш, добре, Бог, вчи мене через мого наставника, через мого пастора, через мого диякона, вчи мене, я буду змінюватись. Якщо ти духовний батько, якщо сьогодні ти служиш людям, послухай, яким є твоє служіння? Ти не приділиш всім часу. Ти не зробиш те, чого я шукав, бо цього не існує. Ти не зможеш цього зробити. Але чи передаєш ти те, що найважливіше передати? Віру в Бога, любов до Його Слова, до молитви, пізнання Христа, слідування за Ним. Чи навчиш ти людей, які сьогодні вчаться в тебе, які дивляться на тебе, слідувати за Богом? Найголовніше, третє питання до всіх нас, до духовних дітей, до духовних батьків. Чи пізнаєш ти і я, чи пізнаємо ми сьогодні Бога Отця? Щоб з кожним днем ставати все більше, все ближчими до Нього, все більше розуміти Його, все більше слідувати за Ним і самим ставати тим, хто буде являти Бога Отця в цей світ. Ісус прийшов, щоб послужити. Він знав Небесного Батька, йому було все відкрите, але Він став слугою. Яким сьогодні є наше серце перед Богом? Ви знаєте, я хотів би, щоб ми могли поклонитися Богу. І якщо ти в церкві, якщо ти давно ходиш до церкви, можливо, твоя історія така сама, як моя. Можливо, ти дивився на людей і роками розчаровувався в людях. Послухай, прийди зараз до Бога. Жодна людина тобі не дасть того, що дасть Небесний Батько. Він в Ісусі. Його можна почути через Духа Святого. До Нього можна просто звернутися в молитві. І коли ти відчуєш Божу присутність, Бог відкриє і покаже, як сильно Він благословляв тебе до цього моменту. А ми інколи не бачили, ми інколи нехтували. Ми інколи думали, що мені самотньо, це не підходить мені. Поклонись Богу зараз. Поклонись Богу зараз. Якщо тобі просто тяжко, якщо ти відчуваєш самотність, плач перед Богом. Якщо ти шукаєш людину, який буде небайдужа на тебе, плач перед Богом. Бог тебе обійме. О, Господь, ми приходимо до Тебе в цій молитві, Ісус. Ми приходимо до Тебе в цій молитві, Батько наш. Ми так часто дивилися на людей. Так багато їх навколо нас. І вони прекрасні. Ти вчив нас через них. Ти наставляв, ти давав нам благословіння. Але кожного разу, коли ми дивились на людину і сподівались на неї, це ще більше завдавало болю, Господь. Це ще більше розчаровувало. А нам всього-навсього потрібно було подивитися на Тебе, Ісус. На Тебе, Батько наш. Нам потрібно було спілкуватися з Тобою, Дух Святий. І сьогодні в цьому поклонінні ми хочемо Тобі заспівати. Ми хочемо перед Тобою поклонитися. Не перед людьми, Господь. Не перед своїм, а перед Тобою, Господь. Бо тільки Ти достойний. Тільки Ти є наш Бог. Поклонися зараз. Славу всю.
Сьогодні на цьому місці, в присутності Твоїй, в присутності Святого, Найвеличнішого. Все, що ми можемо визнати, це те, що Ти є Творець всього. Ти є Альфа і Омега. Ти є наш Батько. Ти є любов, яка просто невимовно велика до нас. Ти той, хто віддав Сина свого. Ти той, хто прийняв нас. Ти той, хто простив і прощаєш нас. І сьогодні на цьому місці, Господь, ми найбільше вдячні Тобі, що можемо пізнавати Тебе, особисто знайомитись з Тобою, пізнавати, наскільки Ти є люблячий,
пізнавати твій характер, пізнавати все, що ти можеш робити в нашому житті, піклуватись про нас, зцілювати, звільняти, врачувати, обіймати нас, коли нам самотньо. Господь, можливо, ворог, він прийшов і сказав нам, що ви найсамотніші в церкві. Я дякую, що сьогодні ми можемо відкрити очі, Бог мій, побачити, що тільки ти є досконалий, але навколо нас так багато братів і сестер. Навколо нас є наші духовні батьки, наші духовні діти, які дуже сильно люблять нас, які піклуються про нас, які проявляють до нас пошану, діти, які проявляють пошану, Господь, брати і сестри, з якими ми разом ідемо цей шлях. І це така прекрасна, велика, духовна родина, Господь. Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Ісус, що ти явив нам батька своєю жертвою, тим, що ти зробив на землі. Дух Святий, ми дякуємо тобі, що ми спілкуємося через тебе з нашим Богом. Ти є нашим втішителем, ти є нашим наставником. Отець, як би тяжко не було, що б не ставалось в нашому житті, ти завжди чекаєш нас. Ти завжди готовий говорити з нами щовечора, щоранку, щодня. Ти готовий благословити нас. Ти піклуєшся про нас духовно, матеріально. Твоя рука веде нас. І сьогодні ми дякуємо тобі за все, що ти робиш для нас. Великий Бог, дякуємо тобі, Ісус. Дякуємо тобі, Дух Святий. Дякуємо тобі, Святий і Великий Бог. І давайте ми зараз разом прославимо нашого Бога, як Він достойний. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.